стояти на цвяхах, ходити по склу – це вже звична справа для нашого наступного гостя. Тож зустрічайте, Йох сьогодні прийшов до нас, спеціаліст з фізичної реабілітації і йога-терапії Микола Воловик. Микола, дякуємо, що прийшли до нас. Доброго. І прийшли з цвяхами, ми подивимося на них трошки ближче і поговоримо. Але так, сьогодні будемо говорити про ті випробування, які кожна людина може зробити собі для свого тіла, аби покращити свою розумову діяльність. Так? Добре. І я так сподіваюся, що ви сьогодні розкажете, як же саме впливає отакий вплив фізичний на мозкову діяльність і на те, що ми можемо потім уявити собі, і що може взагалі справдитися з нашими діями, з нашими вчинками і з тим, що ми хочемо і до чого прагнемо. Це справді так? Це працює? Ну, мабуть, це працює в якоїсь мірі. Угу. Я над цим працюю, скажімо так. В якийсь час це трапляється, в якийсь ні, але я можу точно сказати, що є якийсь взаємозв'язок між цим. Тож тут треба працювати для кожної людини, це буде її шлях. Я вибрав для себе йогу та інше фізичне навантаження. У мене був свій досвід, пов'язаний з холодом, з склом битим. Якщо хочете, розповім про це трішечки. Будь ласка, а наскільки це взагалі важливо? Ну, холод, серйозний холод і такі випробування – це ж некомфортно, це незручно. І часто, знаєте, люди намагаються навпаки уникати, а ви собі це робите. Для чого? Ну, знаєте, є таке поняття контрольований стрес. Якщо він контрольований до якогось певного рівня, то це, як завжди, це тільки в плюс. Треба все робити з розумом, треба знати міру, треба знати, для чого ти все це робиш. От якщо взяти той самий холод, то треба... Тіло повинно дуже повільно звикати до холода. Ну, я можу розповісти про свій досвід. Я не повільно своє тіло привчав до холода. Ми з моїми друзями поїхали, це було років 10, мабуть, тому. Ми поїхали на монастирський острів і просто занурились у крижану воду. Так, і ми це робили кожен день на декілька років, може 3 або 4. І я вам так скажу, спочатку було дуже холодно і мокро, було дуже важко. Ми зайшли і вийшли, і одягнулись дуже швидко, одразу. Кожного дня, по мірі того, як тіло звикало до холодної води, ми вже потім могли трішки довше знаходитися у воді, могли навіть походити по піску перед тим, як одягнутись. І цей час, коли ми могли це робити, він збільшувався і збільшувався. Так, там були люди, я не знаю, з чого вони були зроблені, котрі просто, ну, моржі, чули про те. Ну так, до нас на ефір, до речі, приходили також. Так, так є, у нас дуже багато організацій в місті. Вони дивовижні, вони прибігали в одних шортах, ну, кросівки, рукавички. Але ж вони це роблять ще з літа. Вони просто не залишають жодного дня, а вони отак з літа, і як поступово вода починає холоднішою ставати, і їх мабуть, багато років, тому що якщо б я почав з літа, я б навряд чи так зробив, як він. Вони прибігли, поплавали, ми просто зайшли, вийшли, вони поплавали і побігли собі далі. Я не знаю, що це таке. Це говорять, круто, що стрес ось такий, який переживає організм, він допомагає зосередитись. І прилив крові, так? Отакий енергетичний одразу сплеск стається з організмом. Звісно. Чи ви це почули? Відчули? Звісно, так. Десь до середини дня в нас рівень енергії був просто дивовижний, вона зашкалювала, як то кажуть. Її ж потім треба назад повертати, енергію ту, чи нехай буде? Ну, її так багато, що можна і не повертати, ви знаєте, хватає на все та на всіх, хто поряд. Ти заряджаєш, як той самий акумулятор заряджаєш всіх, хто поряд. Цвяхи. Ну, цвяхи, це взагалі ж боляче, це неприємно. Ти стаєш на ті цвяхи і хочеш поскоріше встати і не стояти довго. Але от є багато таких досліджень, випробувань, оці нібито допомагають людині, допомагають зосередитись, сконцентруватися навіть. І якщо є у вас якась мрія там чи мета, то ви можете швидше її досягнути. Саме таким саме чином. Саме так. Ну, тут можна взяти дві складові роботи з цвяхами. Перше, це стати може кожен.
майже кожен. Це не проблема. Але з кожною секундою рівень болю починає зростати. Через там, 30 секунд вже мозок починає панікувати, він каже, все, досить, пішли звідси. І це дає можливість працювати з ним. Тож ми маємо можливість вчитися керувати своїм мозоком. Це перше. Ми можемо перебороти біль? Страх? Ми можемо не те, щоб перебороти, ми можемо якось навчитися дозволяти їй бути і не реагувати на неї. Так, вона є, і ви просто її переживаєте, але не робите якихось дій, пов'язаних з тим, щоб її зменшити. І вона сама потрохи починає зникати. Я зараз покажу ці цвяхи. Вони, до речі, різні бувають. Є такі от гострі, є такі закручені нібито. Ну, от у вас саме такі. Ви знаєте, які мені подарували, на таких це, я стою. Такі. Вони гостренькі, подивіться. Ну, такі досить гострі. Так. Вони в якомусь такому порядку розміщені, так, оці цвяхи. Вони повинні бути саме такими? Просто рівномірно, щоб не було якихось прогавин, так, щоб ми могли... Вони безпечні. Ну, ви не зможете тут якось собі... Ну, не поріжешся, так, ними? Ні. Угу. Ну, якщо з розумом не пригати на них. І другий момент, два слова по поводу цвяхів. Я б його назвав трішки, можливо, містичним. Я над цим працюю. Є така думка, що коли ви стаєте на цвяхи з якимось запитом по своїй мрії або по своїй якісь цілі у житті, є можливість прискорити досягнення цієї мети або мрії, тому що є якийсь певний об'єм дискомфорту. Угу. Поміж вами та вашою мрією. Воно так гостро, слухайте, навіть так. Просто покласти руку, і я вже розумію, що воно протискає, просто продавлює усе повністю. Подивіться, в мене он залишились навіть, це на долонях. Залишилися, мабуть, у вас дуже чутливі долоні. Чутлива шкіра. Але, ну, подивіться, залишилися. От, я просто доторкнулася, я собі уявила, що може бути з ногами. Я їх трішки підточив. Підточили спеціально, я так і думала. Ага. Ну, і що? І мрії збуваються? Коли ви стаєте на них, ви якось ну, це кажуть умні люди, ви якось переживаєте цей дискомфорт, який є між вами та вашою мрією. Тобто він якось перепалюється, і ви можете тим самим прискорити досягнення цієї мрії. Ну, І це виходить, що ми постійно повинні тренуватися. Тобто ми стаємо на ці цвяхи або, наприклад, на скло бити. Так. Теж кажуть, що не всі можуть стати на скло, і треба знати, як його правильно побити, адже можна і порізатися. Чи бували у вас випадки, що ви могли і порізатися склом? Ну, дивіться, я вам можу розповісти тільки про свій досвід по склу. Ми колись, в мене було шоу, там ми демонстрували, на що спроможне наше тіло з колегою. Тож ми просто били ці бутилки. Скло було, не було підготовлене ніяк. І тут важлива, дуже важлива саме психологічна складова. Тому що якщо ти спокійний, якщо ти не нервуєш, ти можеш стати і не порізатись. Потім тіло та розум потрошки звикають до скла і перестають хвилюватись, і, мабуть, розуміють, що вже немає нічого неможливого. Тому що в нас були дуже божевільні трюки. Ми били це скло. А? Які трюки? Ми били скло. Я забирався на плечі до свого колеги та сягав туди на ці... Стрибав на скло? Стрибав на скло. О! Більш того, ми до цього поливали його бензином, підпалювали. Я стрибав туди у вогонь. І одного разу в мене якось так вдалося прям от стояти у цьому вогні секунд 10. І я навіть не відчував болю, і не було опіків.
Я не знаю, що це було. Це був якийсь стан. Я потім не зміг це повторити. Ну, але це було. Вам що, подобається так знущатися над своїм тілом? Ну, це був якийсь емоційний виплеск емоцій, знаєте. Ну, це, може, тоді, щось у вас сталося в житті? Чи чому так ви, до чого ви йшли? Не всі ж хочуть над собі такі експерименти проводити. Ну, та тоді був такий спосіб життя. Ми дуже багато тренувались. Мій колега, він все життя займався бойовими мистецтвами. Він знав ці трюки, ми спробували. Людям сподобалось, ми почали це якось розвивати. Я думаю, всі в шоці були. Вони не просто їм сподобалось, просто вони такого не уявляли, що це може зробити. Це круто, коли ти на сцені це показуєш, люди оплески, всі ці емоції, це дуже круто. Через це якраз, так? Через те, що просто так сприймали. А потім, чи не відчували ви якесь виснаження після того, як з організмом таке сталося? Коли і вогонь був, і скло, і холод, наприклад? Ну, після холоду – ні. Коли ми після пляжу, у нас півдня, це був просто божевільний рівень енергії. Ну, як у всіх, коли поїв, пообідав, то трішки зменшувалось. А після шоу, ну так, це дуже-дуже сильний вихід емоцій, і потім так, трішки хотілося відпочити, звісно. Угу. Тобто постійно таке над собою треба, не можна робити таких трюків. Мабуть, над собою. Ні. Це фізично дуже тяжко, тому що так, були порізи. Один із трюків, я лежачи на склі спиною, мій колега мені от десь з такого рівня кидав гирю 16 кілограмов, потім клали цеглу, ця гиря, це цеглу, вона її трошила вщент, так я потім робив кувирок назад, і бували порізи, звісно, ну, це було круто тоді. Ми навіть Зараз ви це зможете повторити? Захочете? Можливо, зможу. Ви знаєте, тіло, там же ж яка є дуже інтересна, дуже цікава деталь. Якщо ми тренуємось для чогось, досягаємо якогось результату довго, а потім перестаємо це робити, перестаємо тренуватись, результат потрошки може зникати. Але якщо ми знову починаємо тренуватись, то він швидше з'являється, аніж ми досягали його вперше. Тож, мабуть так. Я вже тренований вже, так? Так, вже все, мозок вже відчуває. Мозок, там нейронні зв'язки, все це є. До речі, що з мозком відбувається, коли ми це все на собі пропрацьовуємо? А може хтось зараз подивиться нашу програму, захоче повторювати щось таке для себе. Що ви рекомендуєте? Чи треба це робити? Ну, я маю на увазі, чи це допоможе? Чи можливо, краще взагалі не чіпати так і не йти до тієї справи, аж поки ти не будеш відчувати впевненість і розуміння, що нічого з тобою поганого не станеться? Ну, дивлячись, для чого ми все це будемо робити. Якщо ми маємо якусь мету і знаємо, як вистроїти ці кроки до цієї мети, то так. Тож є таке поняття під контрольований стрес. Ну, візьмемо йогу, наприклад. Коли ми робимо деякі вправи, то повинен бути деякий рівень болю. Він повинен бути. Інакше це немає ніякого сенсу. Але ми не повинні знущатися зі свого тіла. Тож рівень болю чи дискомфорту повинен бути таким, щоб ми могли розслабитись і знаходитись в цьому положенні. Тобто відчуваємо біль, але біль приємний для нас. Ну, терпимий, скажімо так. Так, терпимий. Угу. Не приємний, але терпимий. Він, приємний біль – це трішки не те. Він повинен бути от десь за гранню приємності. Але не дуже там далеко. Знаєте ж, у кожного свій є рівень тієї терпимості і свій рівень больових відчуттів. Хтось може собі руку зламати, а йому ще боляче не буде. Тобто, треба ще себе ж, мабуть, і розуміти. Наскільки ти можеш витримати Ви знаєте, біль? Знаєте, більшість людей, вона десь однакового рівня, відчуває біль на однаковому рівні. То, мабуть, якась патологія вже, коли людина зовсім не відчуває болю. Але якщо ми концентруємося на тому, що ми робимо, то ми зможемо вибрати оптимальний рівень цього дискомфорту. Угу. І коли ми відчуваємо біль, що це нам дає? По-перше, біль дозволяє сконцентруватись на процесі.
Тож ми не будемо, коли в нас щось тягне, наприклад, ми там нахилились, нас тягне нога, ви не будете думати про те, яку сукню ви завтра одягнете на ефір. Розумієте, ви будете тільки думати про свою ногу. Тож ви будете знаходитись тут і зараз. Друге, біль активізує симпатичну нервову систему, а дихання та концентрація на процесі активізує парасимпатику. Тож ми маємо можливість керувати своїм станом. Третє, коли ми відчуваємо біль, організм – це така унікальна річ, як вона балансує сама себе. У відповідь на біль організм викидає у кров ендорфіни. Тож, коли біль припиняється, в нас остаються ендорфіни, ми можемо відчувати гарний настрій, навіть якусь радість. Микола, а ви можете продемонструвати, от як стояти на цих цвяхах? Ну, я не знаю, там зручно, якщо це зручно зробити, скільки треба стояти? Ну, я розумію, що ви можете, може, і цілий день простояти, скільки треба на них стояти взагалі? Ви знаєте, є різні підходи. Хтось каже, що треба кожен день. Потрошки, щоб тіло звикало. Дуже багато нервових закінчень на стопах, тож просто стояти – це просто польза для організму. А є думка, що не треба кожен день. Треба стояти один раз на тиждень, але довго. Угу. От треба стояти, поки не припиниться біль. Угу. Я вам чесно скажу, я більш ніж 5-6 хвилин не стояв на ній. Ну, ми багато не будемо, просто покажіть, як це робити правильно, як ставити ногу, наприклад, так? Ну, тобто, наскільки вона повинна правильно бути розподілена на цих цвяхах, і як виставляти, і чи треба тіло спеціально, може, ставити, чи воно не повинно бути зігнутим, наприклад, так? Спробуємо. Добре, де мені це зробити? А тут ми можемо от зараз, можете зняти, наприклад, тут буде видно? Так, я думаю, так. Я думаю, що буде видно. Ми поставимо це зараз. Ну, і я це спробуємо. Зроблю. Я це роблю вдома після тренування, після йоги. Угу. Потрібна атмосфера. Я включаю музика, так? Музика, звісно, музика, якась шаманська. Настрій. Так, настрій, треба, щоб взагалі тіло сконцентрувалося і підготувалося, так? Так, треба якась фізична активність. Ну, так. Це не... Може трошки туди, ось, щоб було видніше. Може так прибрати це? Ні? Може, ну, ми можемо прибрати, а потім поставити. А, я бачу, все видно. Добре. Тож, якщо запитом, то я заплющую очі, щось там собі думаю про те, що я хочу. І потім просто треба дуже повільно і розподіляти вагу на всю стопу. Так. Тож, угу. Для новачків, можливо, триматися за щось. Можете так. За мене. Дякую, я не новачок. Добре. Це ж мої цвяхи. Ну, звичайно, так. І треба обережно ставати, так? Обережно? Так, дуже обережно. Тож зараз мені не дуже боляче, можливо, тому що це прямий ефір, тож десь є якийсь рівень якогось емоційного підйому, тож зараз мені комфортно стояти. Комфортно. Так. Ну, то досить тоді, поки не стало боляче. І зараз з кожною секундою все, почалося, починає воно якось стягує. Ага. І, мабуть, через хвилину я вже дуже захочу стати. Вставайте. Так. Можете попити чайку. Дякую. Тепер після того, як стали на цвяхи. Ну, треба щось потім собі приємне зробити, після того, як ви постояли на цвяхах. Ну, це вже є те приємне, що ви зробили. Беріть чайок, будь ласка. Дякую, будь ласка. Ну і тоді, які ж відчуття зараз? Щось є таке, до чого ви, ну, ви тут і зараз відчули себе чи ні? Ну, це дуже мало часу для цього, знаєте. Ну, трішки повернувся. Ну, знаєте, прямий ефір – це теж такий, в якоїсь мірі, контрольований стрес. Тож, я тут і зараз, я з вами. Микола, ну і наостанок хочеться почути від вас рекомендації для людей, які, можливо, теж хотіли би проводити над собою невеличкі експерименти, але які їм будуть допомагати. Зараз є високий рівень стресу. І якраз саме такі вправи, саме таке ставлення до себе, до свого організму допоможуть. Допоможуть людям перебороти страх, вийти з цього стану стресу і, можливо, знайти собі іншу справу якусь, так, якою вони могли мріяти, займатися усе життя, але чомусь так не сталося. І якраз саме це може їм допомогти. Будь ласка.
Ну, що я можу сказати? Треба просто щось робити. Тож в наш час дуже багато інформації. Ютуб, як кажуть, у допомогу. Там є дуже багато комплексів йоги, дуже багато дихальних вправ, дуже багато лекцій, які дозволяють розібратися, як працює наш мозок. Тож на це просто треба приділяти деяку увагу. І щось точно зайде, чи щось зачіпе, чимось захочеться займатися і далі. І це сама найкраща інвестиція у майбутнє, мабуть, так. Це безперечно. Микола Воловик сьогодні був в нашій студії. Людина, яка багато чого пройшла і зробила своїм тілом, але сьогодні живий, здоровий, успішний. І цього вам і бажаємо надалі. Дякую. І будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Ми зустрінемось за декілька хвилин. До побачення.